Топ-тема для батьків, учнів і вчителів. Зимові канікули у школах Чернігова продовжили на тиждень до 13 січня. Про це повідомив начальник управління освіти Чернігівської міської ради Василь Білогура. Наразі рішення про тривалість канікул приймають керівники навчальних закладів. Управління освіти міської ради у зв'язку з погіршенням ситуації з захворюваністю як дітей, так і вчителів рекомендувало школам продовжити канікули на тиждень. Сьогодні, 4 січня, директори шкіл на спільній зустрічі висловили згоду з таким рішенням.